Так, поливаем между четвертым плечом. Боже, да. Проведені спільні тренування працівників головного управління ДСНС України в місті Києві та СТ-2. Сьогодні ви побачили спільні дії добровільно-пожежної дружини СТ-2 та наших співробітників. Бойову задачу було виконано в повному обсязі, умовна пожежа була ліквідована за допомогою ГПС-600 з установкою АД-30 та з установкою 6 лафетних стволів на охолодження ємкостей. Зауважень по навчанням немає, всі працювали дуже добре. Враховуючи ситуацію з газом і в країні, були проведені спільні навчання на СТ-2 «Київенерго» спільно з пожежними частинами Подольського району, на яких ми відпрацювали спільні дії по потушенню пожежі. Значить, було задіяно члени ДПД, які сумісно відпрацьовували дії. Навчання пройшли добре. Більше таких навчань проходить, тим краще буде і злагодніше буде працювати персонал. Значить, стосовно зауважень, вони були розібрані окремо і доведені до кожного співробітника, щоб він знав, як діяти